Привіт! Ось таке у мене сьогодні поле для роботи. Буду робити желе з червоної смородини. Вона чудово для цієї справи підходить. Врожай мені привезли мої рідні. От. І буду переробляти на желе, переб'ю на желе. Я вже зробила підготовчу роботу, тобто помила ягоди, просушила червону смородину, власне, і чорну смородину, її дуже важливо перебрати, пересушити, промити, пересушити перед тим, як будете готувати, тому що буквально якийсь один листочок потрапить у вареничко і може серйозно змінити смак, взагалі змінити смак. Тому передивляюся паралельно і знімаю ягідки. Навіть не знаю, тут можливо буде кілограмів зо два, направду, навряд чи більше. Планую перебити з цукром і частково зварити, частково приморозити. Взагалі-то я люблю такі штуки робити швидше замороженими, але через блекаути навряд чи заморозка зараз це от такий от 100% хороший, надійний варіант консервації. От, тому буду підварювати. Цукру буду брати багато, десь один до одного. Сестра радить виміряти один до одного за об'ємом. Наприклад, одна чашка смородини червоної або чорної і одна чашка цукру. Вечеріє, а мені ж його все сьогодні треба оце перечавити. Ви тільки гляньте, яка шикарна штука виходить, який колір, Боже, він божественний, він такий радісний. Ось це вже перечавила через сито. Так. Ця каструлька найзручніша ця для роботи. Ось, боржимо далі. Так. Знайшла в господарстві ось таке от олдскульне сито, але воно працює. І працює дуже-дуже непогано. І в принципі, не так все страшно, як я думала. Нормально воно все прочавлюється. Кажуть, що з цукром прочавлювати ліпше, ніж без цукру. У нас якраз такий варіант. Тобто я перебила на блендері разом порічку, разом з цукром. Нахлюпала туди ложечкою і ось воно продавлюється. В принципі, абсолютно нормально, доволі швидко. Ніякої важкої роботи в цьому немає. І жмих це я його теж викидати ж не буду. Я його заморожу якраз, тому що він з цукром, він смачний, це кісточки такі. Вони прекрасно підуть на компот. А що там? Ой, там показати тобі зараз. Зараз, мій хороший, зараз. Дивись, там, кажи. Ось, ось так от виходить. Бачиш, який колір? Сяє мов рубін. І ось, власне, жмих. Ось, власне, жмих такий. Він теж солоденький і теж корисна штука. Просто відчуваю себе якоюсь спадкоємицею конотопської відьми. Таке варево. Шумить порічка, от для порічки треба реально брати, скажімо, у вас там стільки, такий от шар десь, да? А каструлю треба брати вдвічі вищу, а високий бортик, висока, велику ємність, тому що вона шумить. Вона піниться і треба її помішувати і дати перепінитися. Тетяна Васильівна сказала хвилин 30 проварити. І причому вогонь у мене такий не маленький. Вогонь у мене такий, дай Боже, середній. Я б тобі дала спробувати, але воно ж гаряче. Язика обточеш.
Я тобі холодний варіант залишила. Не варений. Просто в холодильничку. Небагато. Перешуміла порічка. Перешуміла. І ось зовсім трошечки лишилося піни, як на будь-якому порядному варенні. Ось так. І вже на маленькому вогні маю уварити ще півгодинки. Ось перший результат цьогорічної консервації. Порічка із цукром і чорна смородина із цукром. Варення проварене, вийшло таке круте, хороше желе. От тому, що високий вміст пектину у них. От небагато, лише 17 баночок і ще є 2 банки із жмихом. Він також із цукром, тому я його залишила на компот, не викидала. Ось так от, але... Далі буде, тому що яблука вже на підході.